2 сотки на дорогу і 2 кіловати на будівництво. Цієї середи до міського голови бориспільці зверталися із своїми небуденними клопотами. В черговий раз на прийом прийшов Ігор Щегель, аби поцікавитись, коли нарешті почнеться прорізання вулиці братів Шило. Прорізати вулицю ми не можемо, якщо один хоча б не згоден хтось. Оскільки один з мешканців дійсно не згоден відступати на 2 сотки, аби прокласти дорогу, чекати доведеться щонайменше до осені. Міський голова разом з головним спеціалістом відділу землекористування Діаною Золоторенець ще раз переглянули план, де зображено проєкт вулиці. Проте поки ведуться перемовини із мешканцем, який проти прокладання дороги, проблему зрушити з місця не вдасться. Наступною до 103-ї кімнати зайшла учитель хімії Галина Сірик. З її проблемою міський голова уже давно знайомий. Вони в черговий раз говорили про працевлаштування. Жінка має 3 дітей-студентів. Залишившись без роботи, набігли великі борги за комунальні послуги. На питання, чому не оформлює субсидію, жінка аргументує – немає часу. Дайте мені, мене Саша на 4-му курсі, Маринка захищає диплом, дайте мені трохи. Дихнуть, пожалуйста. А щодо працевлаштування, повернутися до школи, де вчителька читала хімію, можливості немає. У мене совість перед вами чиста, але якщо в даному випадку люди сказали, що вони з вами працювати не хочуть, так? Також міський голова порадив оформити субсидію, розрахуватись із боргами і шукати роботу в інших навчальних закладах. 2 кіловати електроенергії потрібно Сергію Яценко для того, аби розпочати будівництво на своїй ділянці по вулиці Кібальчича. Для того, аби РЕС розпочав роботу, потрібен дозвіл міської ради. Звернулися ми до вашого заступника і вручили відповідь. Відмовили, пояснює міський голова, через те, що саме на цій вулиці планується будівництво нової трансформаторної підстанції. Найпростіший спосіб розв'язати проблему – переписати заяву. Ви напишіть ще раз заяву, напишіть, що не до будинку, як ви тут написали, за підключення будинку, а для того, щоб можна почати будувати будинок. З урахуванням того, що там буде будуватися трансформаторна підстанція. Дайте ми тоді ще раз повторимо. Наталія Шевченко, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».